Учасники акції зав'язують рот стрічкою, яка символізує мовчання про насильство, каже організаторка Анастасія Лужецька. До акції долучилася її бабуся, 79-річна Ірина Лужецька. Не повинно бути насильство в сім'ї, повинні завжди розуміти один одного, чоловік жінку, жінка чоловіка, діти батьків повинні розуміти. Серед учасників акції – 22-річний тернополянин Микола Мізик. Кожен з нас будь-коли в своєму житті з цим стикався. Можливо, не кожен усвідомлював це, що це саме є домашнє насильство. Можливо, ми були тоді ще дітьми і не розуміли цього. Але зараз, коли ми вже дорослі люди, ми маємо розуміти це і наголошувати на тому, що про це потрібно говорити, а не мовчати. 19-річна Юлія Бабій каже, зупинилася, бо її увагу привернули люди зі стрічками на обличчях. Я вважаю, що ці акції дуже потрібні для привернення уваги. У нас мало хто звертає увагу на ці проблеми. Тернополянин Тарас Гнатів про акцію дізнався у соцмережах. Розповідає, прийшов, щоб підтримати учасників. Я рахую, що люди, які прийшли сьогодні підтримати цю акцію, свідомі і бажаю всім вам бути такими ж. За словами організаторки акції Анастасії Лужецької, цим заходом хотіли привернути увагу суспільства до проблеми насильства в сім'ї. Ця акція взагалі для того, аби кожен учасник, який тут є, щоб він прийшов і усвідомив, наскільки це є небезпечно. Тому що коли є насильство відбувається поруч з нами, ми, як правило, просто опускаємо голову і проходимо повз пошвидше. І це не окей. Якщо ми будемо там телефонувати в поліцію і будемо заявляти, і будемо робити зауваження, то тоді це буде тільки подолано. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.